Поліцейські Дніпра затримали двох чоловіків за підозрою в убивстві 57-річного містянина. Зазначається, що чоловік пішов на рибалку і зник безвісти. Його тіло знайшов син у багажнику автомобіля біля човнової станції «Комунарівець». Як повідомляє поліція, 28 жовтня на спецлінію 102 надійшла інформація від чоловіка 1989 року народження. Він заявив, що виявив автомобіль марки «Нісан», в багажнику якого знаходиться понівечене тіло його батька, уродженця Кіровоградського. Радської області 1964 року народження. Проведеними заходами встановлено, що до даного злочину причетні двоє чоловіків 34 та 39 років. Також встановлено, що дані чоловіки нанесли більше 25 ударів по голові потерпілому, після чого сховали тіло у багажнику його ж автомобіля. 30 жовтня слідчими повідомлено про підозру даним чоловікам за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство.